Вона перепилася до того, що в Нестімі вбила власне дитя. Трагедія сталася в Одесі. 26-річна жінка після бурхливої гулянки вирішила, що її 9-місячна донька заважає їй жити і викинула немовля з 8-го поверху. Лічені секунди і вечірню тишу одеського двору розтяли крики жахіття. На місці трагедії хутко з'явилися правоохоронці та медики, констатували загибель 9-місячної дитини. Мені, звісно, кинулись к ребенку, все, ну, самі розумієте, 8-й етаж, такий пакетик, це, що говорять, що вона десь там віском ударилась сильно, розбила. Свідки трагедії розповідають, немовля з 8-го поверху викинула рідна мати. 26-річна жінка, кажуть, була не дурна випити. Вона хорошо любила випити. У неї з утра починалась рева і тому подобне. К вечору вона вже ніяка була. Сусідка матері вбивці того вечора була вдома. Нічого підозрілого не чула. Каже, дитину гляділа прабабця. Мати більше переймалася своєю долею. Під час трагедії прабабці не було вдома. Вийшла до магазину. Коли повернулася, маленької Насті вже не побачила. Дверь открылась, там дикие вопли, она такая, нет. Я открыла дверь, она вошла. Через пару минут она выскочила с дикими этими, нет ребенка, она выбросила ребенка. И говорю, Валя, да вы что, ищите, может, там где-то под подушечкой или что. Матір убивцю відправили в міліційний відділок. Свого вчинку вона пояснити не може. На момент затримання жінка перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння та психічного збудження і поводилася вкрай неадекватно. Тому будь-яких пояснень з приводу того, що трапилося, дати правоохоронцям не змогла. Ось вона, їй 26, скаржиться правоохоронцям, що її не кохали чоловіки. Я тобі розказувала, скільки я пила, і ти зараз мене закалуєш на смерть. Сьогодні перший раз пила баночку пива. У те, що дитина померла, не вірить. Скажи, моя Настя жива. Скажи, моя Настя жива. Я тобі скажу, моя Настя жива. Про події, що сталися напередодні, нагадують дві гвоздики на землі. Їх поклали сусіди. Дівчинка дуже красива, така ладненька, прелість. Улыбалась, завжди з нею розмовляєш. Так... Ой, я не можу. Наразі проти вбивці матері порушено кримінальне провадження. Їй загрожує пожиттєвий термін. Тетяна Милимка, Олекса Сорокін, програма «Вікна», СТБ.